Засипають старі погреби та косять суху траву. У Кам'янському комунальники впорядковують прибудинкові території, а паралельно готуються до опалювального сезону. Чи встигають за графіком і де зараз проходять роботи – далі у матеріалі моїх колег. У дворах Кам'янського попід будинками активно позбавляються сухостою, а ще перекопують землю трактором. Цього разу територію впорядковують на вулиці Каштанів. Поблизу одного з будинків комунальники засипали вже зо три десятки ям. У такий спосіб прибирають земляні погреби місцевих, розповідають у профільному департаменті. Про це жителі попросили комунальників самі. На даний час близько тисячі тонн земляно-піщаної суміші засипано в викопані мешканцями погреба. Міська влада старається постійно підтримувати санітарний стан в місті, прибирання, покоси, ви ж бачите, прибирання сміття, засипання погрібів. Та поки з одними клопотами майже покінчено, час подумати і про інші. Зараз у місті активно готуються до нового опалювального сезону. Тож на засіданні штабу з питань житлово-комунального господарства усіх зібрав міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Наше завдання, щоб місто 100% було готове до початку опалювального сезону. Все йде згідно графіком, але я хотів сам особисто зустрітись для того, щоб проговорити цю ситуацію. Про ситуацію звітують фахівці. Кажуть, зараз обстежують котельні, роблять ремонт тепломереж, посилюють електромережі, готують до зими навчальні та медичні заклади, а ще будинки та дорожньо-транспортні підприємства. Ці підприємства на теперішній час придбали вже більш ніж 8 тисяч тонн піщано-сольової суміші. Вони продовжують цю роботу і до 1 жовтня вони в повному обсязі будуть підготовлені. Що стосується техніки, то вона готова на 100%. А ще додають у мерії цьогоріч, щоб не робили, працюють швидше, ніж було за графіком у попередні роки. Бо знають, цей зимовий період для України буде найскладнішим за всю історію. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».